потому и переніс засідання. А для мене, якщо навіть буде негативний вирок, хоча я сподіваюся, що все-таки ми зможемо стояти з цього права захищатися на свободі, це ще один день, який я можу нормально провести з сім'єю. І це благодаря вашій підтримці. Дуже вам вдячний. Слава Богу. Ми вас підтримуємо. Без допомоги, Надіся, здається. Зараз 5. Готується ще 15. Вони всі на домашньому аресті. 10.30 чи 10? Хтось на залогі. Правильно, 10.30. 10.30, так? Засідання перенесли на завтра на 10.30. Ми подивимося, що буде завтра. Вона можливо, щоб мільйони дивилися, не тільки 10 людей. Нехай буде запис, щоб вони звезли. Вони так знають, що вони призвели.